Трагічна новина прийшла до нас із Росії. Опозиціонера Бориса Німцова вбили цієї ночі у центрі Москви. Кілер 8 разів вистрелив йому у спину і зник із місця події. Подробиці дізнаємось у нашого кореспондента Данила Русакова, який побував на місці подій. Майже півгодини після того, як Бориса Німцова не стало, тіло опозиціонера у пакеті біля Кремля. Всюди патрулі поліції, швидка медична допомога також приїхала, але врятувати політика вона вже не змогла. Небайдужі мешканці Москви приїхали сюди. Серед них були свідки, люди, які приїхали на місце трагедії за кілька хвилин після того, як опозиційного політика вбили. Серед свідків є дівчина, яка працювала разом із Німцовим. Поплічники політика потрапили на місце трагедії майже одразу. Я їхав буквально за храмом Василя Блаженного і услышав по радіо, що поїхав в Москву, що вбили Бориса. Я знав, дружив з ним. Повернув сюди, але тут вже була поліція і скорая допомога. Представники влади кажуть, Німцова розстріляли невідомі. Вони їхали на машині білого кольору. 6 пострілів у спину. Це попередня версія слідчого комітету. Немедленно подключились лучшие криминалисты и следователи центрального аппарата. В настоящее время проводится комплекс следственных действий, оперативно-розыскных мероприятий, направленных на установление всех обстоятельств и лиц, причастных к данному преступлению. А мотивы какие-то вам известны? В настоящее время следствие рассматривает всі мотиви. Це офіційна версія. У слідчому комітеті кажуть, розслідування курирує голова служби Бастрикін. Але прихильники опозиційного руху переконані, вбивство може бути пов'язано з політичними мотивами. І останнє, о чому ми говорили, він збирався писати доклад під названням «Путіна війна». Он говорил о том, что у него есть некая информация, доказывающая участие российских вооруженных сил, российских солдат в конфликте на Украине. Он планировал в течение ближайшего месяца эту информацию систематизировать и опубликовать в качестве доклада большим тиражом. На місце трагедії приїхала і Ксенія Собчак, але з журналістами вона не хотіла розмовляти. Ксенія, ви извините, ви можете? Ви ближче Борису Немцову. На завтра запланована масштабна акція опозиції. Вона називається «Марш весна». Він мав відбутися на околицях Москви. Але прихильники антикремлівського руху вже повідомили, вони вийдуть мітингувати у центр міста. Навіть без дозволу московської влади. Данило Русаков і Олег Невідомський, Московське бюро телеканалу «Інтер».